День міста є своєрідним підсумком року, тому традиційно в цей день відзначають яскравих представників різних професій, підприємств та установ міста. Хто власною наполегливою працею та сумлінним ставленням до своєї роботи є прикладом для своїх колег. 87 подяк було вручено міським головою, лікарям, вчителям, працівникам комунальної сфери, культури, спорту, військовослужбовцям, представникам підприємств, громадських організацій, бізнесу, органів місцевого самоврядування та органам правопорядку. І така чисельна кількість подяк є свідченням того, що у Славутичі проживають люди небайдужі до його долі. І як іще одне підтвердження – вручення почесної нагороди за особистий внесок у розвиток міста, до якої цьогоріч за рішенням Славутицької міської ради було представлено 19 містян з активною життєвою позицією, які готові розвивати місто і стати прикладом для усієї громади. Отож, міським головою було вручено нагороди за особистий внесок у розвиток міста. Вікторії Бабак, голові організації непрацюючих пенсіонерів первинної профспілкової організації Чорнобильської АЕС. Сергію Дудкіну, заступнику технічного директора з інженерної роботи відокремленого підрозділу «Атомремонтсервіс» ДП «НАЕК «Енергоатом». Віктору Бойко, старшому тренеру-викладачу з футболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Славутич. Зої Бойчук, лікарю-терапевту, завідувачці загальносоматичного відділення комунального некомерційного підприємства «Славутицька міська лікарня». Вікторії Будко, членкині організації непрацюючих пенсіонерів первинної профспілкової організації Чорнобильської АЕС. Валентині Дудинській, начальниці служби у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Славутицької міської ради. Володимиру Задерею, начальнику адміністративно-господарського цеху ДСП «Чорнобильська АЕС». Тетяні Бакрі-Ніхельман, художній керівниці народного аматорського театрального колективу «Добрий настрій». Олександру Кардаш, голові Славутицької міської громадської організації «Чорнобильці Славутича». Юлії Ландау, яка дарує містянам незабутні концерти на органі, Миколі Ліннику, художнику міста Славутич, Георгію Ловигіну, лікарю-анестезіологу, завідуючому відділенням невідкладної медичної допомоги, інтенсивної терапії та анестезіології комунального некомерційного підприємства «Славутицька міська лікарня», Валентині Одиниці, заступниці начальника відділу міжнародного співробітництва та інформації ДСП «Чорнобильська атомна електростанція». Вірі Полос, головній бухгалтерці Централізованої бухгалтерії управління освіти і науки Славутицької міської ради. Миколі Радченку, волонтеру та представнику підприємництва. Володимиру Чоботар, ветерану військової частини 3041 Національної гвардії України. Борису Уханову, тренеру дитячої секції кіокушинка і карате при Палаці дітей та молоді. Олексію Широкову, члену Славутицької міської громадської організації «Чорнобильці Славутича», та Миколі Якушеву, члену Славутицької міської громадської організації «Товариство ветеранів Чорнобильської АЕС». Також вручили найвищу нагороду «Почесний громадянин міста» Анатолію Носовському, директору Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України, першому академіку міста, та Євгену Катуняну, провідному інструктору з фізичного захисту навчально-тренувального центру ДСП «Чорнобильська атомна електростанція». А також, на жаль, посмертно Ірині Жаболенко, що була директоркою комунального підприємства «Житлово-комунальний центр» з 2007 по 2018 роки. Нагороду отримувала донька Олександра Кейс. Ірина Миколаївна внесла чималий вклад у становлення житлово-комунальної сфери міста. І за часи її роботи на керівній посаді Славутич завжди пишався своєю чистотою. Світлу пам'ять Ірини Жаболенко вшанували хвилиною мовчання. У завершенні урочистої церемонії славутичанин Володимир Крупський презентував свою книгу ліричних віршів «Я з радістю живу на цьому світі» та подарував примірник книги міському голові. Хочемо вірити, що кожен з містян із радістю живе у нашому місті і готовий працювати задля розквіту Славутича, як і герої сьогоднішнього репортажу.